І ми будемо переходити до наступної доповіді. Це доповідь наших іноземних колег. And we are moving to the next presentation, to the presentation of our foreign colleagues. Все гаразд, дякую. І я хочу представити наших доповідачів: Андрія Меватітіс, Андрій Янто, Лусіана Алнувані, колеги з університету Паджарджанського університету Паджарджан, Бандунг, Індонезія. І доповідь «Трансформація бібліотек в Індонезії. Приклад впровадження соціальної інклюзії в публічній бібліотеці провінції Пурвакарта». I would like to present our next speaker, Mevatitis Ardia and Yanto Andri and Elnovani Luciana from University Pajajaran, Bandung, Indonesia, with a presentation, Library Transformation in Indonesia, a case study on the implementation of social inclusion and in Purwakarta Regency Public Library. So the floor is yours. Okay, thank you. I apologize. I will present the paper alone because my student Titis and my colleague have Nova El Novani have other activities. Да, я дуже вибачаюся, що я буду один презентувати вам презентацію, тому що мої студенти та колеги зараз мають інші завдання. Today I will present a study on the transformation of the Purwakarta Regency. Purwakarta Regency have a public library. In Indonesia, Purwakarta is a district part of West Java province in Indonesia. This public library have a library transformation based on social inclusion aligned with the broader agenda of SDGs Sustainable Development Goal. This program in Indonesia or Purwakarta Agency to support community in Purwakarta Regency to empowerment and lifelong learning all of user in library. Хочу представити моє дослідження. I just translate. Моє дослідження зараз воно буде представлене на базі бібліотеки в Пурвакарті. Власне, ця бібліотека, вона Пурвакарта, це дістрик, який регіон, який знаходиться в Західній Яві. Ось і бібліотека Пурвакарти, вона є таким інформаційним хабом. Тобто вона зараз знаходиться в процесі трансформації від звичайної бібліотеки до інформаційної бібліотеки. Ну і я зараз вам розповім цю трансформацію. Okay. In Indonesia, Indonesia National Library have one program all our province or district. The name program is Library Transformation Program, and the name program is National Library of Indonesia Social Inclusion Based Transformation Program, and Purwakarta, namely the program is Liverpool, not a football team in England, but is the synonym of I think library transformation for pool is Purwakarta, not Liverpool in the UK on England. Thank you.
Власне, ця бібліотека, Національна бібліотека Індонезії, у 2020 році вона започаткувала програму трансформації бібліотек і на основі соціальної інклюзії. І ця програма називається Ліверпуль. Тобто це зовсім не то, що як ви думаєте, футбольний клуб, але це так називається ця програма. Вона там по першим літерам саме індонезійською мовою. І саме наша бібліотека в Пурвакарті вибрана як моніторингова, да, для цієї програми трансформації. Okay. The purpose of Liverpool is to promote public literacy and improve the quality of life the user. They have a workshop in library and they have I think all program to make quality of life all user how to develop their life and how to make a good better life. Власне, мета цієї програми це сприяти підвищенню публічної грамотності, покращення якості життя, і бібліотека має бути орієнтована на платформи для навчання громади з метою покращення соціального добробуту. Бібліотека має допомагати подолати нерівності, забезпечувати доступ до інформації для маргіналізованих груп, сприяючи сталому розвитку. І, власне, мета цього дослідження – дізнатися, як реалізується трансформація бібліотеки на основі соціальної інклюзії, в нашій бібліотеці. Okay, thank you. Maybe in Purwakarta Public Library have a role in social inclusion. They help address inequality, providing information access for marginalized group and contributing to SDGs. Тобто бібліотека по Пурвакарті вона була обрана, тому що вона забезпечує, власне, для покращення, вона орієнтована на інклюзію і забезпечує доступ для різних груп. In this study, we want to find how the implementation of library transformation based on social inclusion in Purwakarta Public Library. Метою цього дослідження було дослідити, як імплементація трансформації бібліотеки, яким чином власне дізнатися, як реалізується трансформація бібліотеки на основі соціальної інклюзії в публічній бібліотеці Пурвакарти. We use from this paper method for this research is descriptive research approach. We want to describe real world phenomena without manipulation, focus and specific about condition in Purwakarta Public Library, and we collect data from five key informants, including both internal library staff and external participants in Liverpool activity. Тут ми бачимо методи, які були застосовані для цього дослідження, тобто це методи, це описовий дослідницький підхід, тобто було використано для опису реальних явищ без маніпуляцій, зосереджуючись на конкретних умовах або конкретних перемінних. І наступне це збір даних, інформацію зібрано від п'яти ключових фокус-груп, виключаючи як внутрішній персонал бібліотеки, так і зовнішніх учасників діяльності цієї програми, про яку ми вже говорили. And the result of the study, we have five excellent upon the five excellent library program in Purwakarta Public Library. The transformation of Purwakarta Library has been driven by a program called Liverpool, and the quite excellent. The second one is
The one of program is they call is Marangi. Marangi is traditional food in Purwakarta. Marangi is a digital library services for all citizen in Purwakarta. All public can access everywhere, every time to access all e-resources information in Purwakarta Public Library. Що ми маємо в результаті? Програми, які орієнтовані на громадськість, тобто ми бачимо перелік цих програм і Getuk Lintri і таке інше. Тобто він спікер зупинився саме на Марангі програми, яка вона забезпечує доступ до інформаційних, до діджитал, до цифрових різних інструментів саме бібліотеки. І мета цих всіх програм – це забезпечити доступ до інформації для всіх, підвищуючи грамотність і потенціал громад. And the second excellent library program, Purwakarta Public Library, is providing materials to village. We have a kind of village and the Purwakarta Public Library providing materials to village reading corner. І інший результат, іншим результатом було впровадження соціальної інклюзії. Тобто бібліотека в Пурвакарті пропонує інклюзивні послуги, доступні для всіх та сприяє соціальній інклюзії, використовуючи цифрові послуги і мобільні бібліотеки. Okay. And they offer to public mobile library services to remote area in Purwakarta. Власне, вона пропонує мобільні бібліотеки ще для віддаленого доступу користування сервісами бібліотеки. Okay. And the third program is Purwakarta have promoting literacy and lifelong learning program to empowering the community by offer skill training and accessible to learning space in the library. Тобто Пурвакарська бібліотека, вона проводить різні заходи з метою промоції грамотності щодо інклюзивності послуг. Тобто вона проводить різні семінари, воркшопи, як публічно, так і онлайн. And the Purwakarta library is no longer just a place for information, but Purwakarta Public Library as a center for community activities. Тобто наразі Пурвакарта не є там класичною бібліотекою, або навіть не цифровим хабом, а зараз Пурвакарська бібліотека, вона, ну, типу, як для центр для комунікації навіть. Тобто вона надає інформаційні послуги і є центром для комунікації. FIP program, Purwakarta offering opportunity for marginalized group to engage in educational and cultural activities. А також вона залучена в освітні програми і надає освітні послуги. We have a conclusion about inclusion social in Purwakarta Public Library. Social inclusion based on transformation in Purwakarta Public Library service as a model for public library in Indonesia. And the program, the library has become a key agent of change.
Наразі, висновки, які можна зробити з цього дослідження, це соціальна інклюзія та підвищення кваліфікації. Тобто програма, яка існує в Індонезії, надає можливості громадам через доступ до ресурсів та програм розвитку навичок, спрямованих на покращення добробуту. Тобто це все реалізується в бібліотеці Пурвакарта. The second one, Purwakarta Public Library, is not only just providing access about information, but also public library empowering the community. Наступне це про трансформацію бібліотеки. Тобто це публічна бібліотека Пурвакарта змістилася її роль з інформаційного хабу до громадської діяльності навіть. And the last conclusion is the success of this transformation demonstrates how library can contribute to societal well-being and sustainable development goals. I think that. І останнє, що можна сказати, що це успіх щодо залучення громад підкреслює, тобто це все підкреслює роль бібліотек у сприянні розвитку громади для досягнення цілей соціальної інклюзії. Thank you for your attention. I'm happy to take any questions you may have. Thank you. Да, і останній слайд. Дякую вам за увагу. Від себе додам, що це дякую всіма індонезійськими мовами, які існують діалектами в Індонезії. Дякуємо, пане Андрію, за такий чудовий кейс бібліотеки Пурвакарта. Thank you very much, Dr. Andri, for that very interesting presentation for such interesting case about library in Пурвакарта. І це дійсно такий успішний проєкт. І скажіть, будь ласка, чи поширюватиметься цей досвід, можливо, в інших регіонах Індонезії? It's an example of very very successful project, and could you please tell us there is a plan for extend the success of this project for another libraries of Indonesia? Okay, in Indonesia, for the future research, Indonesia have a national library have a program to replication replication program social inclusion for other public library in other province, and we want to know how impact the social inclusion in other public library and the other province in Indonesia. В Індонезії є національна бібліотека Індонезії, яка і ця програма соціальної інклюзії, ця бібліотека, вона запроваджує і реплікує, дублює на різні бібліотеки цю програму соціальної інклюзії, тобто залучає різні бібліотеки для того, щоб отримати певний фідбек про імпакт, тобто про вплив такої програми на бібліотеки, на діяльність бібліотек. Дякую вам, доктор Андрій, дякую вам за відповідь, дякую за вашу доповідь, і ми бажаємо тільки подальшого розвитку цьому проєкту, цій програмі. Thank you very much, Dr. Andrei. So we wish you successful for your project and for your program. Okay, thank you very much for your attention and your